На Байконурі вибухнула космічна ракета під час запуску. Російська ракета «Протон» стала некерованою вже на першій секунді, а на 17-й розвалилася на шматки, загорілася і гепнулася на землю. На ній було 500 тонн токсичного палива. Нині казахські екологи роблять аналіз ґрунту на місці падіння ракети. Вона обійшлася російським платникам податків 1,5 мільярда доларів. За попередніми даними, аварія сталася через технічну несправність. І нагадаю, це вже третій провальний запуск російської ракети, яка мала вивести на орбіту навігаційні супутники.